Чемпіонат Львівщини розпочато. Тут змагалися дві футбольні команди. Отож, про перебіг гри – наступний сюжет. До вашої уваги. Надзвичайно напруженою видалася гра минулої неділі. Тут змагалися дві потужні команди. Це наші місцеві «Богунівці» та ФК «Сокаль» – датський текстиль. Усі гравці продемонстрували професіоналізм у грі, а вболівальники динамічно підтримували улюблену команду. Першими забили гол у ворота ФК «Богун» гості із «Сокалю». Проте наша команда з відповіддю не забарилася і рахунок зрівнявся 1-1. Завершилася гра із рахунком 3-1 на користь команди «Сокаль» датський текстиль. Гра виявилася надзвичайно цікавою, де обидві команди показали свою міць. Сергій Нікішин, телеканал «Бродилайн».